Близько першої години ночі у селі Заріччя почав горіти магазин та дві вантажівки. Зірвали ролет, розбили вікно і вкинули всередину зажигательну смісь. Ну, з самого товару, якщо рахувати з згорівшими холодильниками, приблизно на мільйон. А ремонт самого здання десь приблизно півмільйона гривень. Зловмисники намагалися підпалити ще один магазин, що знаходився поруч, але не встигли, розповідає Євген Коваленко, бо спрацювала сигналізація у першому підпаленому магазині. На місце події приїхала поліція та пожежники. Підпалили у селі також дві вантажівки вартістю понад півмільйона за кожну. Хати немає, так само і тут рама згоріла, мотор згорів, кабіни немає, машини немає. Це практично повністю знищений автомобіль. Пов'язую, їздили в нас тут по вулиці бандити, так звані, перед цим за два дні. І я пов'язую з тим, що вони тут їздили, залякували фермерів, залякували підприємців. Люди, які вимагали від фермерів сплатити так звану данину у розмірі 300 гривень за гектар, заїжджали і до Андрія Винника. Догадуємося, що це все зв'язано з нашими землями. Ну, особо не порушували, ну, давали поняття. Платіть і будете спати спокійно. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом навмисного підпалу чужого майна. Підозрюваним загрожує позбавлення волі строком до 15 років. Наразі тривають слідчі дії. Провести експертизу паливомастильних матеріалів, котрі були вилучені на місці події, і провести перевірку осіб, котрих ми підозрюємо до скоєння вказаного кримінального правопорушення. Яна Стойкова, Іван Пономарьов. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.